Вітаю. Відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. І про події понеділка та вихідних просто зараз. У студії працює Руслана Козиряцька. Небезпечні вихідні. У Кам'янському через вибух газу постраждали двоє людей. Чоловік в опіковому центрі, підліток з травмою хребта в обласній дитячій лікарні. Старому житловому фонду нове життя. Цьогоріч у Дніпрі відремонтують системи опалення та водопостачання в майже сотні будинках. Занапастила два життя. 49-річна дніпрянка вкоротила собі віку, а чоловік, на якого вона рухнула з 14-го поверху, у лікарні з переламом хребта. Новий та сучасний. 6-та міська лікарня отримала цифровий рентгенапарат, який обслуговуватиме два її відділення і травмпункт. Шах і мат. У Дніпрі нагородили кращих шахових тренерів 2020 року. І про це та інше більш детально. Грянув грім. Вихідними в одній з багатоповерхівок Кам'янського стався гучний вибух. Потужна хвиля знесла перестінки між квартирами та ледь не вкоротила віку дитині. Ще одного чоловіка госпіталізували зі значними опіками. Що стало причиною трагедії, розбиралась Інна Таранець. Вихідними в будинку номер 23 по вулиці Матросова Кам'янського прогримів вибух. Іван Якович розповідає, сталося це на іншій стороні п'ятиповерхівки. Однак хлопок був такий потужний, що чоловік відчув його у себе в квартирі. Там не тільки сусіди, весь квартал слышен. От, я живу на п'ятому під'їзді, так рвануло так, що от це диван аж підскочив. Це через три під'їзди. Вибух наполохав і Валерія, який живе через стінку від квартири, де сталася трагедія. Каже, перше, що спало на думку – витік газу. Та коли зазирнув всередину помешкання, закрались сумніви. Вогню не побачив, метаном не пахло. Велика яма в залі. Так пішли ці. І ці полопались плити в нього. Я не знаю, як там робити. І ту плиту треба міняти. Мешканці п'ятиповерхівки викликали всі екстрені служби. Газовики моментально перекрили вентилі. Були взяті проби газовоздушної смісі в квартирах 29-30 на етажах лісничної клітки. Налічення метану не обнаружено. Також були перевірені в радіусі 50 метрів всі підземні комунікації і під'їзди, і підвали. Також налічення метану було не обнаружено. А рятувальники у свою чергу взялися розбирати завали. В результаті вибуху були винесені вікна, міжкімнатні двері, а також перестінки між кімнатами, однокімнатною квартирою, де стався вибух, та сусідньою квартирою. Також було пошкоджені перекриття. У квартирі, де стався вибух, знайшли й обпеченого орендаря. Чоловіка доправили до опікового центру Дніпра. Медики кажуть, у чоловіка 85% ураження шкіри. У нього бара травма. І ожог дихальних путей. Состояние больного крайне тяжелое. Ну, он в сознании. Он находится в отделении реанимации, где ему проводится интенсивная противошоковая и симптоматическая терапия. У помешканні, що поряд з квартирою, де стався вибух, були бабуся і двоє її 16-річних онуків. Найбільше постраждав один з хлопців, його буквально накрило уламками бетону. Санавіацію підлітка доправили до обласної дитячої лікарні. Медики кажуть, у хлопця травми хребта. Тому роблять все, аби він зміг ходити. Основна терапія – це на спасіння тої частини спинного мозку, який не пострадав. І ця терапія консервативна. В динаміці, чуть пізніше, після того, як пройде цей острий, опасний період, дитину необхідно буде стабілізувати позвонки, для того, щоб вони були структурно цілими і дитина мог передвигатися. Мати хлопця переконана, в інциденті винен сусід. Он накануне вечером попрощался, звонил всем своим друзьям, прощался с жизнью. Он пришел из АТО, у него там что-то случилось, какая-то трагедия в жизни. И когда зашла полиция в квартиру, у него было от гранаты, не знаю название, вот это кольцо. У поліції ситуацію поки не коментують. Кажуть, триває слідство.
За даним фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Інна Таранець, Сергій Язовський, Дар'я Пшенична та Денис Крикус. Open News, телеканал «Відкритий». Фатальний політ у Дніпрі на житловому масиві Тополя-3. Жінка зістрибнула з балкона багатоповерхівки. Впала вона на чоловіка, який саме виходив з під'їзду. Трагедія сталася вранці в будинку номер 19А. За оперативною інформацією, дніпрянка намагалася вкоротити собі віку і вистрибнула з 14-го поверху. Поліція встановила особу загиблою. Це 49-річна місцева жителька. На місці працювали правоохоронці. Попередньо встановлено, що в момент падіння жінки з під'їзду вказаного будинку виходив чоловік, на якого вона впала. Внаслідок події останній отримав тілесні ушкодження, йому було надано медичну допомогу. Вказана інформація зареєстрована до журналу єдиного обліку Шевченківського відділення поліції. Попередня правова кваліфікація – самогубство. Всі обставини події зараз з'ясовують поліцейські. Чоловіка, на якого впала самогубця, ушпиталили до обласної лікарні Мечникова. За словами лікарів, він у важкому стані і мало що пам'ятає. Чоловік доставлений в лікарню Мечникова з переломом хребта, закритою черепно-мозковою травмою, переломи і зараз знаходиться в відділенні політравми. Він нічого не може згадати, каже, вийшов. Почув такий удар і більше спам'ятати нічого не може. Плюс 76. Стільки нових випадків коронавірусу виявили на Дніпропетровщині за минулу добу. Понад половина інфікованих у Дніпрі, а загалом в Україні зафіксували 2030 нових захворілих. Як повідомили у Міністерстві охорони здоров'я, такий показник мінімум із серпня. Найбільше нових випадків діагностували в Івано-Франківській області, Миколаївській, Львівській, Закарпатській областях та столиці. А от щодо вакцинації від коронавірусу, то вже за 2 тижні Україна отримає першу партію вакцин американського виробництва – 117 тисяч доз. Передусім, щеплення робитимуть медикам, які надають допомогу пацієнтам з COVID та учасникам ООС. За півроку у МОЗ очікують понад 3,5 мільйона доз вакцини. Вакцини виробництва компанії Pfizer BioNTech. Постачання даної вакцини в Україну розпочнеться через 2 тижні, тобто у середині лютого. Також листом COVAX Міністерства охорони здоров'я було проінформовано та підтверджено також постачання і іншої вакцини, а саме вакцини виробництва компанії AstraZeneca у кількості від 2 мільйонів 200 тисяч до 3 мільйонів 700 тисяч доз. Записатися на вакцинацію від коронавірусу можна буде 3 способами – через сайт сімейного лікаря або на запрошення Центру первинної медико-санітарної допомоги. Про це розповів головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Довідка про щеплення проти COVID не буде обов'язковою, поки доступ до вакцин обмежений. У разі потреби її зможуть видавати й тим, хто подорожує. Ми сьогодні маємо надію, що найближчим часом COVAX озвучить, чи війшла Україна в першу хвилю вакцинації, отримання імунобіологічних препаратів для вакцинації населення. Це мова йде про МРНК-вакцину Pfizer. Саме 29 січня відбувається засідання глобального правління COVAX, і вони визначають, маючи розуміння кількості доз, визначають пріоритетність країни. 11 лікарень та поліклінік Дніпра реорганізують. Це вимога медичної реформи. Укрупнення затвердили на нещодавній сесії депутати міськради. Таким чином місто отримає 5 потужних багатопрофільних об'єднань. Лікарні номер 4, номер 6, номер 16, клінічна лікарня швидкої медичної допомоги та дитяча лікарня номер 6. А ще міський бюджет заощадить понад 30 мільйонів гривень. Втім, медиків не скорочуватимуть, зменшать лише число адміністративних працівників. Фахівці запевняють, на наданні допомоги пацієнтам реорганізація медзакладів ніяк не позначиться. Об'єднання лікарень дозволяє сконцентрувати в определеній локації определених спеціалістів. От, наприклад, буде у нас огромна, велика лікарня
скорой помощи. Это больница, прошу не путать подвижную службу, скорую помощь с госпитальной базой, то есть больницей клинической, скорой медицинской помощи. То есть сюда должны поступать больные со всей ургентной патологией. Новий рентгенапарат для 6-ї міської лікарні. Як і в більшості медзакладів Дніпра, там вже давно назріла необхідність заміни медичного устаткування. Більшості з цих апаратів, як правило, по кілька десятків років. Сучасний цифровий рентгенапарат придбали коштом міського бюджету. Його вартість майже 4 мільйони гривень. Рентгенограф обслуговуватиме два відділення лікарні і травмпункт. Через нього щодня проходять до 80 людей. Старий рентген постійно доводилося ремонтувати. Кажуть лікарі. За час ремонту нам доводилось якось знаходити якісь шляхи для того, щоб наші пацієнти все-таки були діагностовані і вдень, і вночі. Це не так просто, як здається. Ми вкрай вдячні нашим керівникам, які почули наші потреби, які розуміють необхідність цього обладнання. По-перше, менша доза, по-друге, він цифровий, тобто можна не використовувати рентгенівську плівку, тому що це матеріальний ресурс, він коштує дорого і вона дуже швидко закінчується, тому що потік хворих великий, травмпункт працює цілодобово, приймає хворих з усього міста, із районів, з ДТП, і буває так, що потрібно одноразово зробити багато знімків, а на цифровому апараті це найменше затратні виклики. Комунікації в підвалах замінили, підтоплень більше не буде. У Дніпрі в будинку номер 21 по вулиці Титова зараз нові комунікації, опалення та водовідведення. Останні 10 років, кажуть люди, в будинку часто не було тепла й води. Тепер же розраховують, що їхню проблему частково, але вирішили. Комунальники обіцяють, ремонт комунікацій продовжуватимуть. Подробиці в сюжеті. Підтоплені підвали, сморід від каналізаційних стоків та регулярні перебої з теплом та водопостачанням. Так жили мешканці будинку номер 21 по вулиці Титова останні 10 років. На протяжении последних 8 лет у нас в доме был полный кошмар. У нас стояла вода по первый этаж, заливала, затапливала, электрощитовая была вся затопленная. У нас стояли и фекалии, у нас стояла горячая вода. То есть было такое, что одновременно затапливала и кипятком, и фекаліями, и холодная вода. Люди неодноразово зверталися по допомогу до комунальних служб. На їхні звернення відреагували. Вже зараз у будинку замінили транзитні комунікації. Це означає, що підтоплень більше не буде. Тут міняли транзитне отоплення. Це порядка 210 метрів протяжності практично по всьому дому. Також міняли частину холодного водоснабження. Це около 58 метрів труб. Цей дом 1957 року постройки. І так вийшло, що з самого моменту постройки ніякі ремонти тут не проводились, і система отоплення була дуже стара. На даний момент теж залишилися ще проблемні питання, і слідчими етапами буде замінено отоплення вже по стоякам. І хоч головні комунікації у будинку номер 21, що по вулиці Титова, вже надійні, мешканці чекають на подальше оновлення труб. Бо, кажуть, за багато років у них накопичилося чимало проблем. Лише заміною комунікації у підвалах не обійтися. Були екстрені випадки. В минулому році ми сиділи взагалі без отоплення кілька місяців. Нас не могли запустити. Подібних будинків у Дніпрі чимало, кажуть фахівці. Тож найближчим часом планують провести ремонт та замінити комунікації ще в 95 таких домах. Юлія Демченко, Євген Коденцов, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Від сьогодні у Дніпрі проспектом Яворницького не ходять малі маршрутки, табу на спринтери та рути. Тепер серед місця мають рухатися тільки автобуси великої та середньої міськості. Про це повідомили у транспортному департаменті міськради. Кажуть, процес переходу тривав півтора року. Наступні напрямки, де даватимуть бій некомфортним маршруткам – Парус, Лівобережний та селище Мирне. Найближчим часом плануємо замінити автобуси, що курсують до селища Мирне, на автобуси середньої міськості повністю та частково на автобуси великої міськості. Наступні кроки по заміні – це закінчити реформу на житловому масиві Лівобережний, там залишився ще один маршрут 177-й, та на житловому масиві Парус. Це маршрути 156-й, 156-й А, маршрут 39 та маршрут 40-й.
З мітлами та відрами у Кам'янському під будівлею міськради мітингували двірники. Це працівники підприємства «Екологія Де», яке протягом останніх років прибирало вулиці та прибудинкові території. Наразі міськрада розірвала договір з фірмою-підрядником. Мер Кам'янського Андрій Білоусов пообіцяв, нового підрядника обиратимуть на конкурсній основі, чесно і прозоро, але з «Екологією Де» не співпрацюватимуть. Аби люди не залишилися без роботи, запропонував працевлаштовувати на комунальні підприємства. Деталі у наступному сюжеті. У жилетах з відрами та мітлами. Біля Кам'янської міськради зібралися двірники, представники фірми «Екологія Де», яка останні роки прибирала вулиці міста. Ми люди маленькі, толком не знаю, але нам потрібні гроші. Ми страдаємо, а ми хочемо працювати. То, що сім'ї, грошей немає. Різко все. Роботили, раз все стало. З 2021 року міськрада не подовжила договір співпраці з підрядником. Люди збентежені, що можуть залишитися без роботи. Уважаємо наші жителі, які працюють дворіку, якщо ви хочете працювати, я не знаю, может, «Екологія Де» вам предоставить роботу в місті Дніпропетровську, де вони там виконують закази, я не знаю. Но якщо ви хочете працювати дворниками, приходите працювати в міські служби, ми дадим вам роботу і увеличимо вашу заробітну плату. Керівництво «Екології Де» та мітингувальники вимагали проведення чесного тендеру на прибирання міста. Андрій Білоусов пообіцяв, конкурс буде прозорим, однак з підприємством «Екологія Де» міськрада не співпрацюватиме. С предприятием «Экология Д» город после тех ультиматумов и тех саботажей, которые он устраивал, работать больше не будет. Хто прагне знайти нову роботу, чекають на комунальних підприємствах міста, наголосили можновладці. Ми чекаємо вас прямо зараз. Ми готові прямо зараз прийняти ваші заявлення про трудоустройство. Деякі двірники дослухались до порад і вже на пікеті стали записуватися на роботу. Чиновники просять не затягувати з рішенням, адже штат незабаром буде укомплектований. А керівництво «Екології Де» просять не маніпулювати емоціями працівників і не виводити їх на мітинги. Тамара Іванова, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Нові тарифи на газ, підготовка поліцейських для об'єднаних громад та досягнення спортсменів регіону. Дніпропетровській облдержадміністрації підсумували минулий тиждень. З актуального ще 18 громад отримають цьогоріч своїх правоохоронців. Наразі триває третій етап проєкту «Поліцейський офіцер громади». Заявки на нього прийматимуть до 14 лютого. Спортсмени ж Дніпропетровщини вкотре порадували своїми перемогами. Золото міжнародних змагань в Італії відзначилася наша стрибунка Ярослава Магу. А вже завтра легкоатлетка змагатиметься на турнірі у Словаччині. А ще від сьогодні в нашій області, як і по всій Україні, запрацювали нові тарифи на газ. Від сьогодні починає діяти новий тариф на газ для індивідуальних споживачів. Гранична ціна – 6 гривень 99 копійок за кубометр. За рішенням уряду вона буде актуальна до кінця цього опалювального сезону. Знизити тарифи на газ для населення була ініціатива президента України. Водночас в Україні продовжать розвивати ринок газу. Він дозволяє споживачам обрати компанію з найліпшими умовами. Це стимулює конкуренцію, а отже сприяє зниженню ціни та покращенню сервісу. Змінити газопостачальника можна вже сьогодні. Для цього не потрібно стояти у чергах. Документи можна подати онлайн. Сьогодні стартувала реєстрація учасників на зовнішнє незалежне оцінювання. Головна відмінність цьогорічного тестування – збільшення з 4 до 5 обов'язкових предметів для державної підсумкової атестації. Про це повідомляють у Міносвіти. Обов'язкові предмети для складання атестації у 2021-му – українська мова та література, історія України або іноземна мова і математика. Крім того, учні зможуть на вибір обрати ще один предмет – біологію, географію, фізику, хімію, англійську, іспанську, німецьку чи французьку мови. Завершиться реєстрація на ЗНО 5 березня. 120 тисяч за гарні знання. Щороку в Україні відзначатимуть 10 найкращих учнів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Кожен з них отримуватиме стипендію – 10 тисяч гривень щомісяця, тобто 120 тисяч на рік. Але за умови, що дитина навчатиметься в українському виші. Також передбачено премії для переможців всеукраїнських учнівських олімпіад – 20 тисяч гривень кожному та переможцям міжнародних олімпіад – по 100 тисяч гривень. Щороку будуть виділятися гранти президента України для здобуття вищої освіти за кордоном. Це Сполучені Штати Америки, Великобританія, Німеччина,
Франція, Канада, Японія, Китай, Південна Корея та інші. Обов'язкова умова після здобуття диплома – повернення в Україну та робота на державній службі протягом 3 років. Християнство як предмет. У Міністерстві освіти пропонують зробити викладання християнської етики обов'язковим у школі. Раніше предмет був факультативною дисципліною, наразі у Міносвіти пропонують викладати його в 5-9 класах на рівні з іншими предметами у школі. За вивчення християнської етики учням ставитимуть оцінки і вноситимуть їх до табеля. Наразі МОН винесло цей проєкт на громадське обговорення. Голосування відбувається на офіційному сайті відомства. Важность этой дисциплины в первую очередь в том, что общество получает возможность привить душе ребенка в этом нежном возрасте детском, насадить его душе ценности на уровне системы образования, те ценности, которые будут формировать его мировоззрение в дальнейшем, в системе школьного образования, преподавания христианской этики поспособствует тому, что мы получим гармонически развитую личность. І до новин спорту. Шах і мат у Дніпрі відзначили кращих шахових тренерів 2020 року. Урочистості уже третій рік поспіль церемонія нагородження зібрала увесь шаховий бумонд міста. Серед 20 номінантів – керівники спортивних шкіл і тренери-викладачі. Кульмінацією заходу став дружній бліц-турнір зі швидких шахів. У світ шахового мистецтва зазирнув і наш В'ячеслав Куліш. Директор дитячо-юнацької спортивної школи 11 Григорій Петров – старійшина тренерського цеху Дніпра. За своє життя виховав не одну плеяду шахістів. Тож чоловік досконало володіє тонкощами наставницького мистецтва. Ми всю душу віддаємо тим дітям, які прийшли. Ми йдемо в школи, я маю до общеобразовательні, іщемо дітей, дивимося, щоб вони, відповідно, інтересувалися, відповідно, математикой обязательно, чтобы мышление у них уже было развито природное. Ірина Мирошниченко – три в одному. Вона і гравець, і тренер, і директор спортивної школи номер 9. Її визнали найкращою номінації – керівник державної шахової установи. Аби стати справжнім тренером, зізнається Ірина, треба пройти великий шлях. Это очень сложная работа. Для того, чтобы стать настоящим тренером, я думаю, в любом виде спорта, в шахматах в частности, это надо минимум 5-7 лет. 5-7 лет – это первоначальная ступень, при которой тренер осознает, каким способом он может поднять ребенка хотя бы с начинающего уровня. А ось в номінації «Кращий жіночий тренер по роботі із початківцями» перемогла Альбіна Лисенко. Вона тренує майбутніх дніпровських Каспарових та Карпових лише 4 роки. Каже, від своєї роботи з дітьми отримує велике задоволення. Вот именно среди дошкольников это, наверное, самый интересный процесс для тренера, потому что это не поседы самые настоящие, и задача тренера именно их завлечь, привлечь, чтобы им это было интересно. В каких-то игровых формах нужно это проводить, различные методики разные читать, разрабатывать, чтобы как-то заинтересовать ребенка, именно дошкольника. И ми стараємося це якраз осуществляти. Загалом протягом 2020 року 3 представника Дніпра виконали нормативи майстрів спорту міжнародного класу України та 8 звання майстрів спорту. Є певні успіхи і на міжнародному рівні. Побіждали на чемпіонатах Європи по швидкій грі. У нас є побідительниця, дівчинка. І українські соревновання, дуже багато призерів Дніпра. Тобто Дніпр постепенно возрождається. Як шахматна столиця України, як це було раніше. Завершив церемонію нагородження кращих тренерів бліц-турнір зі швидких шахів за участю номінантів. На прийняття рішення і один хід в кожного суперника було не більше 5 хвилин. Це додало адреналіну, наснаги і гарного настрою шахістам. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Сніг із дощем. Синоптики кажуть, цього тижня буде тепло, проте нікуди не подінеться й опаде. Нас знову випробовуватимуть дощ та мокрий сніг. Завтра в місті та області у гідрометцентрі прогнозують пориви вітру до 15-20 метрів на секунду та туман жовтого рівня небезпеки. Тож радять водіям та пішоходам бути обережними. Однак плюсова температура ще не означає скору весну, кажуть синоптики. Всередині лютого зима знов поверне собі свої права.
На найближчий тиждень теж очікується несліка погода. Опади в основному у вигляді дощу. Температура повітря на найближчу добу від 0 до 5 тепла, в день 3-8 градусів тепла. На 3-4 лютого схожий температурний режим, але на завтра прогнозуємо невеликі опади у вигляді дощу. 4-5 лютого без істотних опадів. 6 лютого дещо знижиться температура, вночі -2, -7, в день -2, +3. Якою б не була погода за вікном, найголовніша – це та, яка, як відомо, у вас в оселях та у ваших душах. Нехай вона буде незмінно теплою та сонячною. У мене це вся інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!